Такого, щоб ми не тільки слухали мовчки експерта і в кінці, як зазвичай, майже не задавали питань, а поговорили по тому, що кому болить по тому топіку, які хто має по тому питання, які хто має якесь бачення. Запрошені експерти – це не єдині експерти, які у нас є по цьому топіку. Багато хто з вас теж є експертами в тому і мають що розказати, тому ми всіх запрошуємо до дискусії. Я зробила маленьку презентацію, просто зібрала те, про що ми можемо поговорити. Якісь думки різних експертів не з софтсерву по цьому приводу. Тому зараз швиденько покажу. І навчилась робити презентації в слайдах. Виявилось дуже цікаво і зручно. Отже, ми хочемо проговорити по логуванню, які є плюси і мінуси різних підходів. Отак. У нас, в мене на проєкті, на різних проєктах часто були проблеми через те, що у нас були не дуже хороші логи, і мені особисто доводилось декілька разів пояснювати своєму менеджеру, чому нам треба зробити реліз, який не фіксує проблему, а тільки додавить трошки логів. А потім ми вже будемо знати, яка в нас проблема. Тому це трохи біль з цими логами буває. Про що ми поговоримо, в принципі, які є common sense роли до логів. Якщо це буде єдине, що ми винесемо з цього мітингу, це вже буде добре. Про підходи, які можна використати, про якісь готові бібліотеки, що саме ми маємо логувати. І в кінці, після цієї презентації, поговоримо по всім цим пунктам, хто ж має додати, або якісь має питання. По тому, що як ми маємо це робити. Перше, ми маємо знати, хто цими логами буде користуватись, чи їх буде парсити якась програма, чи їх буде читати люди, чи вони мають бути і machine readable, і human readable. Друге, ми маємо мати всі логи якоїсь консистентної структури для того, щоб вони не були всі по-різному зроблені. Третє, нам треба робити логування на декількох левелах, щоб ми могли їх конфігурувати в продакшені і на різних інших інвайрментах. Четверте, ми маємо провайдити якийсь контекст по тому, де, звідки ці логи з'явилися, який це є транзакція, юзер, який модуль це логує і так далі, або який сервіс там з якої IP-шки це логує, якщо ми збираємо ці логи десь докупи. І останнє – це логувати треба багато, але на різних левелах. Що ми можемо зробити? Тут є декілька варіантів, як ми можемо логувати. Це є не всі, а якісь найперші, які я знайшла. Ще варіанти, як можна зробити логування, ми хочемо сьогодні почути від наших експертів і від вас. Перший варіант – це просто глобальний логер, який у нас доступний всім і вся, які у нас є мінуси. Це складно покривати тестами. І це, але це, в принципі, зручно, якщо нам треба швидко додати логи. Якщо ми хочемо розробляти якийсь новий solution і продумаємо, як там зробити логування, напевно, це поганий варіант. Другий варіант – це додати інтерфейс з логером. Тут, для прикладу, є методи debug і debug з форматуванням, але ми додаємо сюди всі логлевели, які нам цікавить, їх може бути більше. І імплементація може виглядати якось так. Приблизно в більшості проєктів, де я була, ми мали такий інтерфейс імплементований, і ми можемо його використовувати за допомогою якоїсь функції new build in логер і починати логувати. Тут ми логер маємо теж глобально. Цього solution теж є плюси і мінуси. Це вже краще, ніж юзати. Просто глобальний логер, його можна підмінити, але ми все одно не можемо це зручно тестувати. Третій варіант – це передавати логер в контексті. Тут є приклад, як це зробити в коді, але, в принципі, більшість експертів згодні на тому, що юзати
логер в контексті – це погана проблема. Тут є цитата Дейва Чейні, і в нього є ціла стаття, чому ми не маємо так робити. Але, в принципі, такий approach існує. І останній варіант, який, напевно, зустрічається найчастіше, це зробити dependency injection і використовувати логер як аргумент для якоїсь функції. Тут є приклад, як це зробити. Так ми можемо тестувати цей код, підставивши замість цього логера якийсь мок. І, в принципі, це досить зручно. Тут є плюси, як це, чому так краще, бо ми можемо легко його підмінити, ми маємо explicit dependency і можемо підмінити моком. Бібліотеки, які я знайшла, я пропарсила AwesomeGo і знайшла там всі бібліотеки для логування, я з них користувалася тільки декількома. В принципі, на більшості проєктів ми мали такий самописний логер. Тому про те, чи ці бібліотеки виконують всі функції, які зазвичай потрібні, можемо поговорити після презентації, якщо хтось має в тому експертизу. Приклади, що можна логувати. Перше – це є реквести. Це любі коли між сервісами або до сервіса, application access, авторизація, автентифікація. Друге – це є аудит. Багато систем вимагають аудиту, тому тут має бути дані про те, хто і що і коли змінив. Третє – це availability, тобто це любі помилки, ексепшени, досягнення лімітів, помилки, проблеми з коннекшеном і повільний респонс, якщо він більший, ніж якийсь, який ми очікуємо. На цьому зазвичай, на парсені цих логів зазвичай бувають якісь ексепшени на дашбордах. Третє – це якісь загрози, тобто те, що ми підозрюємо, є невалідними діями до нашого сервісу. Тут є все, що це якісь неправильні параметри, unauthorized access, зафайлена верифікація і так далі. П'яте – це івенти, тобто любі пошуки, які були. Весь цей п'ятий пункт, він є залежний від бізнесу, тобто для різних бізнесів тут є різні івенти, але тут, як приклади, є якісь лайки, скільки там хтось провів на якійсь веб-сторінці, хто зробив або відмінив якусь покупку і так далі. Якщо ви знаєте, що з того, що ще можна логувати, або що з цього не варто логувати, теж хочу, щоб ми про це поговорили. І це все по моїй презентації. Я хочу, щоб ми доповнили цю інформацію тим, про що ви можете розказати. Спасибо, Настя. Я можу теж додати немного від себе. Давай. Можеш мені, пожалуйста, дати скрін? Так, Юра наш co-developer, senior, і він один з експертів, який згодився сьогодні підтримати наш дискашн. Да, сейчас я найду кнопку share, только вот она. Да, у тебя презентация была немножко про левелы, уже сказано. Так, а мой скрин вообще видно? Да, да. А, супер. Вот. Зачастую в проектах используются, ну, 4, в основном все логеры из тех библиотек, что ты, Настя, показывала, они там, у них 3-4, у кого даже 5 левелов есть. Есть даже идея, что лог левелов должно быть минимальное количество, даже у того Дэйва Чейни есть статья, что должны быть только эроры и инфо. Но, тем не менее, логеры в основном поддерживают больше левелов. И вот я хотел предложить вариант, ну, как зачастую их можно использовать. То есть самый такой первый – это error level. Мы сюда пишем log message, когда у нас произошла ошибка в коде.
то есть когда действие программы не может быть успешно завершено, то есть если это API-запрос, то, скорее всего, юзер увидит 500-ю ошибку, это может быть ошибка доступа к базе, это может быть ошибка request на отдельный сервис, и мы должны залогировать эту ошибку, при том она должна быть заврапплена за несколько уровней, чтобы мы понимали контекст этой ошибки, на каком, ну, то есть какая функция зафейлилась и на каком именно из этапов. То есть она должна включать, возможно, какие-то системные ID-шки записи, на которые мы зафейлились, чтобы больше понимать, где искать проблему. И также этот уровень должен там, включать минимальный стек. Если у нас довольно многоуровневый вложенный проект, то хотя бы понимать, в каком файле, где искать ошибку и понять причину. Как вариант, что можно в ворнинге писать, то это такие некритические сбои, зачастую они могут быть вызваны по вине юзера. То есть это может быть сформирован неправильный реквест к нашему сервису, тут будет соответственно 400. Это может быть попытка использовать функционал, который защищен авторизацией, но у юзера нет доступа. Вот, еще я сюда добавил not found, ну, его на самом деле можно и в info положить, это такой вопрос уже discussable. И основная идея ворнингов не то, что там они происходят, а важно, я бы сказал, их количество. Если мы видим резкое увеличение bad реквестов, либо aus реквестов, аус эроров, значит, в нашей системе что-то происходит, либо ее кто-то пытается ломать, либо есть какой-то сбой, ну, например, на фронтенде, и он формирует неправильные реквесты, мы можем настроить алерты на нашей мониторинговой системе и, соответственно, видеть, что что-то идет не так, у нас резкое там, возрастание ворнингов, то есть bad реквестов, аус реквестов, и плюс, что эти все месседжи можно делить в отдельный левел и понимать, чтобы следить за количеством их. Если это один редкий случай, то можно на него забить. Если есть возрастание количества, значит, на это нужно обратить внимание. Инфо в основном включает в себя успешные high-level информацию о какой-то вызове функции, например, это успешный request, возможно, также включать в себя информацию о тайминге, сколько там отработал данный API request, сколько заняло секунд или миллисекунд, это так optional инфа. И также инфологи могут включать для таски, которые невидимы ну, девелоперам, админам в целом. То есть это может быть какие-то бэкграунд-джобы. Тоже было бы интересно и полезно иметь информацию о их успешном выполнении и сколько они занимают времени. Это тоже инфолевел. Также у нас есть дебаг. Дебаг по умолчанию у нас отключен на продакшн уровнях, потому что он довольно-таки должен иметь расширенную информацию о событии, включать там все возможные параметры, реквеста, возможно, дампить также SQL query для более глубокого анализа проблемы. То есть это более такой расширенный формат, который в нормальном функционировании программы не нужен. То есть он нужен больше для уже инвестигейта, ну, либо на наших там development environment и QA environment. Вот. Еще хотел бы добавить, что не нужно логировать, либо логировать очень аккуратно. То есть по первой две основные категории, это, соответственно, пароль и аус-токены логировать нельзя в принципе, потому что довольно секьюрная и сенситивная информация, которая никаким способом не должна экспозиться. Это понятно, да? И вторая категория – это personal data. То есть это персональные данные пользователей, которые зачастую тоже нужно очень внимательно относиться, защищать по максимуму. Это имена пользователей, их имейлы, IP-адреса и, соответственно, кредитные карточки. То есть, ну, возможно, в некоторых случаях и нужно там IP-адреса логировать, но это уже depends от системы, насколько там критично, какой это IP-адрес, или это IP-адрес конечного кастомера, или это IP-адрес нашего одного из внутренних нод. Это уже тоже, на это обращать внимание. Вот. У меня, в принципе, тоже все. Такие два основных пункта. Еще есть trace-level. В trace level я особо мало где встречал в проектах. Его основная идея – это постепово логать каждую, можно так сказать, операцию программы, чтобы восстановить, не знаю, порядок
тоже для инвестигейта проблем, чтобы понять, что зачем произошло в системе, какие действия были выполнены там, для более глубокого анализа проблемы. Ну, я говорю, я ни разу пока еще не использовал трейс. А можешь еще на другий слайд свичнутись? Ще емейли тут персональні, мається на увазі? Так, так, персональні емейли пользователі, так. Тому що це вважається персональна інформація, то, що попадає під GDPR. Там ще щось в тому списку є, по-моєму. Ну, IP-адреса і кредитні карточки, імена, можливо, телефони. Контактні телефони, дані. Домашні адреси та там великий список. Ну, все, що є якоюсь персональною інформацією. Да, та, яка може ідентифікувати пользователя. Тому в таких случаях лучше логировать ID-шник внутрішній пользователя, з яким произошла проблема, щоб не світити його лічну інформацію в логах. То же самое, если это какие-то sensitive данные, которые там коммерческую тайну предполагают, имена клиентов, имена там, компаний, тоже либо кодовое название, либо внутренний айтишник, чтобы можно было только понять уже в базе, сравнить, с чем возникла проблема. Супер, супер. Може, є якісь питання по тому, що Юра розказував або по попередній презентації? Є вопрос по твоїй презентації, там, де останній пункт у тебе був івенти. От мені цікаво, я просто особо не зустрічав, щоб цю інфу писали в логі, потому что ее довольно много, и ее нужно как-то анализировать. Вот это event, search queries, product views, likes. Вот, например, лайки. Зачем нам нужно видеть лайки в логах, если это можно видеть в базе? То есть надо настраивать какие-то фильтры, видеть, какой юзер что залайкал. То есть тут довольно-таки сложный аналитический как-то query получится, чтобы анализировать вот эти ивенты, мне кажется. Напевно, це деяким бізнесам може бути корисно. Ну, це теж під питанням, тобто не всім проектам то однаково підходить. Якщо це є якийсь хайлот сервіс, то напевно писати це в логі дійсно непродуктивно. Але логи ж теж можуть бути різні. Ми не мусимо це все писати в один файл. Ми можемо такі івенти посилати десь на окремий сервіс. Це теж буде вид логування. Ну так, да, і цей сервіс буде вже собі в базу, скоріше всього, писати, в якій буде більш глибокі квері к цій базі, там аналітики, агрегації, фільтрації. Так. Так само, як якийсь unauthorized access, ми не мусимо це писати тільки в логи. Ми можемо це теж слати якийсь сторонній сервіс, який буде нам робити якісь security. І перевіряти, чи нас вдруг не додосять і так далі. Хоча зазвичай такі речі стоять перед сервісом, а не після. І так само бувають різні реквайрменти. Да, еще у тебя в самом начале там было, для кого мы пишем логи. Мы действительно пишем либо для автоматической системы, либо для пользователей. Таких логов, что только для пользователей, мне кажется, вообще таких кейсов уже нету. В основном это связка, это автоматическая система, та же Kibana, которая парсит логи, и уже на том же Logstash можно настроить правила, которые уже навесить алерты, ну, по тем же количествам, например, bad request'ов, либо aus error'ов, чтобы сработал алерт. Соответственно, там ответственный суппорт увидел, что нас там дедосят, либо ломают. Вот. И, соответственно, для девелоперов, либо которые могут уже фильтры по сервису сделать, по error type, там, по ноде, и найти свою ошибку, что конкретно сейчас падает. Ну, то, ну, є стартапи якісь, може, їм
треба human readable логи. Аудит може бути. Само собой, human readable надо, потому что когда ты отфильтровал, то есть система их распарсила, ты отфильтровал по нужным параметрам себе логи, ты все равно уже своим человеческим текстом читаешь, а что же это была за ошибка, в каком файле и чего не хватает. Ми, до речі, не проговорили ще про формати. Ну, у нас ще є пара експертів, які хочуть, може, теж щось сказати. Але так само ми ще не проговорили про формат, в якому писати логи, там JSON чи не JSON, чи ще щось. Як це тестувати, як можна замютати логи на продакшені, наприклад, якщо у нас щось там переливає через край. У нас ще багато тем, про які ми можемо поговорити. Окей, хто у нас, може, ще з експертів хоче щось розказати? Вот, кстати, Настя, да, я хотел бы тебе задать вопрос. Ты вот говоришь, тестирование логов. И что ты имела в виду по этим? Я вот просто не очень представляю, да. Зачем? Не, маю на увазі не тестування логів, а юніт-тестування з логами. Тобто логер зазвичай, ну, якщо він передається, десь інжектиться, то його треба чимось підмінити. Відповідно, так, я про це говорю. Ти можеш, наприклад, стаб створити та і закинути туди. І не паритись про те, що в тебе є якийсь компонент, який не ініціалізований. Чи замість мока, наприклад, щоб його не провіряти, що... Кого-кого створити? Ну, стаб просто закинути замість мока. Ну, зазвичай роблять дискард логер і просто він нічого не робить. Ну, як варіант. О, бачите, скільки є багато різних підходів. Але, чесно кажучи, мені з моканням логів подобався підхід, тому що я такий, типу, дабл-чек, як був, що правильно логи будуть писатись. Ну, коли я мокую моки, роблю моки, то я там прописую, що там має там кількість разів викликатись, чи які параметри там мають бути. Такі, як додаткова така безпека. Со стороны того, что ты правильно пишешь в логе. Ну, на это больше времени уходит для написания тестов и исправления, если им, да. Да, я таки. Что, да. Это что-то типа такого, имеете на увазе? Я чат пишу. Скорее всего. Я вообще по поводу вот логеров, я за то, чтобы он был максимально простым, чуть ли не стандартным, то есть, чтобы не усложнять эту часть, чтобы она была простая, как дверь, он просто пишет там нужный формат, один раз это протестировать, не усложнять эту часть. Ну, а... ну как бы, здесь нужно иметь какой-то баланс, потому что... Я иногда смотрю какие-нибудь большие проекты на гошке, которые написаны, и как они там используют, и когда ты открываешь там пачку модулей и исходников Kubernetes, а там fmt.println, и вот тебе и логи, то иногда так смотришь на это, думаешь, так, окей, может, ребята. Может, оно там не надо, они тоже решили, зачем усложнять, нам println достаточно. Но, правда, да. Особо не протестируешь, да, согласен. Ну, по сути, тоже при тестах логер не должен вам мешать абсолютно никак, потому что, когда вы запускаете тесты, если сюда вот, вам не показывается, он не выводится, он показывается только, если тест зафейлился, и это даже как дополнительная информация о том, что происходило. Ну да, вот этот вот вопрос, нужно ли логировать, нужно ли тестировать вывод логера, я думаю, что это больше вопрос к нефункциональным реквайрментам на проекте и к желанию самого разработчика. Да, согласен. А по поводу форматов, ну, в основном их там два, мне кажется, все, что я встречал, это через запятую параметры, это самое простое, где их особо не парсят, либо это JSON для лобстэша. Я третьих особо нигде не видел. Может, где-то есть, конечно. Ходят легенды про то, что есть в бинарном формате логи. Ух ты. И потом
Клас. Можете ще зашифрований. Тоді понятно. Дуже human readable. В бінарному... Ти їх розшифровуєш, і вони human readable потім. У меня был проект, где у нас была часть логов в бинарном виде, но это было сделано просто потому, что был высоконагруженный проект, и там для коммуникации с другими сервисами использовался бинарный протокол, и мы просто месседжи логировали для того, чтобы не тратить время на их расшифровку, потому что этим занимались уже другие сервисы. То есть это вот как вариант. А потом, когда что-то происходило не так, то просто... Ты в этих логах находил правильный message ID, брал этот бинарник, ну, бинарную строку, закидывал в парсер и получал всю информацию, которая тебе нужна была. Вот как пример. Прикольно. Кстати, есть еще вторая крайность, это очень много логов. Там часто бывает, заканчивается место на нодах логстэша, прибегают девопсы, нам надо чистить логи, либо мы теперь храним логи за последнюю неделю. Все, что происходило раньше, вы больше не увидите. Очень частый кейс. Поэтому надо следить именно за размером самих лог-месседжей и что конкретно мы логируем, насколько оно полезно. Хтось користувався? Взагалі користується на проєкті готовим логером без написання свого велосипеду? Я использовал Logrus, Lumberjack. Очень давно, но, по-моему, Lumberjack я взял как исходники для написания своего git-логера. Да, и у нас есть на проекте обертка вокруг ZAP-а. То есть типа шаренная обертка на все проекты. У нас такая штука над логрусом. У нас тоже ZAP обернутый на проекте. Да, у нас на проекте был логрус, а потом где-то на high-level architecture решили, все, мы от него отказываемся, переходим на ZAP адаптер. Перешли тоже на ZAP. Да. Ай, Дима, тебя плохо слышно. Очень бывает. Окей. Ще така одна тема, про яку ми не поговорили. Це написання логів не в сервісі, а в якихось бібліотеках, модулях, які має хтось використовувати. Це така трохи біль. Бо нам, в принципі, інколи треба написати якісь логи, але ми є бібліотека, і ми не знаємо, куди ми маємо писати логи. Хтось з тим стикався? Ні, ну, мабуть, самим правильним способом було, щоб бібліотека на вход приймала якийсь логер через інтерфейс і його юзала. Але цей логер тоді має задовольняти цьому інтерфейсу, а бібліотеки рідко диктують сервісам, який має бути інтерфейс. Тому... Ну, может, в этом смысле валидно это все строить на логе, который, ну, в самом Go есть, в библиотеке стандартной. Может быть. Тоді треба мати можливість його замютати. Бо зазвичай, коли ти користуєшся якоюсь бібліотекою, тебе можуть дуже роздражати їхні логи, які тобі не дуже потрібні. Передавати туди no-op-логер пустой. Можно посмотреть, как это реализовано в готовых библиотеках. Насколько я помню, в Горме что-то есть такое, там типа ты можешь включать, выключать логирование этих запросов. Просто я не помню, как это реализовано там. Та найчастіше, наскільки мені пам'ятається, ну, з того, що я бачу в бібліотеках, це просто беруть і допустують якісь методи а-ля типа debug мод чи не debug мод. І, типу, в основному бібліотеки все-таки логують, і, ну, кажу, знову ж таки, з мого досвіду всі якось по-різному це роблять, але найчастіше просто дають методи, як їх виключати. От, ну, це, напевно, найкращий варіант. Але, в принципі, нам має бути досить ерорів, які повертає бібліотека, і ми їх самі логуємо.
Ще одне питання так само у нас було в списку, коли ми готувалися до цього топіку. На якому рівні ми маємо писати логи? Тобто, якщо у нас логер є як dependency injection, то ми його передаємо вглиб свого сервісу, і ми можемо писати багато логів про один той самий івент. Зазвичай це буває трохи челенджинг. Чи нам зараз треба цю помилку, яка нам повернулась, логувати, чи вона вже десь там залогована, і нам не треба її логувати? Ну, я би, мені кажется, самий нормальний спосіб – це формувати, во-первых, ошибку, нормально завраплену, щоб вона включала в себе всі уровні, навіть стек, а логувати її вже на самому верхньому уровні в одному місці. Тобто вже логер буде її розворачувати, принтувати завравлені меседжі, можливо, стек трейс, в зависимості від настроєк, вже там. А то, що внутрі потрібно, там вже дебаги, коли нам потрібно, або трейси, коли нам потрібно в конкретному місці розуміти, там, ми хочемо залогувати конкретний степ, тоді нам треба логер в глибині мати. А ерори повинні бути на максимально високому рівні логіруватися. Ну, так, мені кажеться. Ну, звучит достаточно справедливо, потому что я этим вопросом тоже часто задавался, как вот правильно логировать. Вот я согласен тут с Турой, но вот у меня вопрос, а как вы передаете вглубь сервиса логер? Ну, потому что есть подходы к передаче. Через контекст. Контекст. И на каждом слое вот это тебе нужно потом этот из контекста тянуть твой логер, стерпить его. Да, а потом... да, я знаю, это некрасивое решение, но обычно это как выносится в какую-то high-level функцию на уровне сервиса, ее уже дергаешь внутри в каждом, типа вот get logger from context, и туда передаешь контекст, и он уже все делает нужное. Ну да, там тебе приходится делать проверки, что логгер не nil, что он правильного типа. Ну это те минусы, которые вот Дэйв Чейни в своей статье описал, что мы не знаем, есть ли там логгер, и что он там правильного типа, то есть да, это такой трейд-офф. Ну, либо... Можно передавать кругом логгер? Да, а вот я согласен с Настей. Да, просто да. Логи вторым параметром за контекстом пихать. Вторым параметром, либо как dependency injection. Если у тебя много уровней и все тайпы, то тебе, да, нужно через все конструкторы прокидывать. Ну, зато это будет явно, согласен, тоже плюс. Ну, и мы только что выяснили, что мы логуем только на верхнем уровне, а туда передаем завраплені эроры, то нам тогда не потрібен логер в глибині. Именно так. Потому вот плюс логировать наверху, что его нужно меньше передавать его внутрь. А внутрь нам надо его передавать, если мы хотим иметь дебаг, либо инфологи какие-то где-то глубоко внутри. Вот у меня сразу вопрос. Да, извини. Как бы ты говоришь о дебаг-логере либо инфо-логере внутри где-то глубоко в функциях. А зачем и что ты там будешь логировать, если, по сути, у тебя вся нужная тебе информация должна возвращаться в эроре? Ну, если нема эрора там. Да. Happy Pass какой-нибудь, например, ты хочешь залогировать. А что мы дебажим, если нет эрора? Понять, почему нет эрора, оно не работает. Ну, наприклад, нам можуть в дебаг-логі якісь звичайні івенти, які у нас є, там, що юзер залогувався, наприклад. Нам не потрібно це на продакшені, але ми маємо знати, що це сталося. Або запити на якісь інші сервіси, або запуск якихось там scheduled job. Це не є ерори, але нам треба це в логах. Ну, от ми просто часто з таким стикались, що ми там на моєму проєкті ми не хотіли логер в контексті, ми логувати все хотіли на верхньому рівні, там помилки, але дебаг логи потрібно робити десь в глибоких функціях, де нема логера. І тоді треба його передавати. Це такий трохи challenging question. Може, хтось то... вирішив якось нормально. Final tone. Ну да, мое предложение как бы создать, ну, если это, окей, большой проект, крупный, да, например, мы создаем какую-то логинг-библиотеку, которую все могут переюзывать со своей имплементацией, которая там будет оберткой над каким-то из известных логеров, там, ZAP, Logrus и все что угодно.
и внутри она будет, там, например, да, мы кладем все метаданные в контекст, внутри она оттуда их вытягивает, ну, потому что они стандартизированные, там один проект большой, все такое. И вот вы не тягаете логгер по контексту. Все прекрасно. Один интерфейс общий тоже. По-моему, лучше и просто. Да, и через DI вы все это инжектите логгер во все нужные ваши лейеры. Тобто його можна і інжектити, і взяти глобальний. Правильно я це зрозуміла? Ну, насчет глобального нет. Я все-таки через DI хотел бы его сюда передавать. Но тоже вариант, почему нет, да. Да, и самое главное, то, что как раз я хотел бросить, что насчет, если вы передаете логгер через, в контексте, то получается, что на каждый... Ну, это не глобальный логгер, получается, так каждый новый реквест, новый инстанс логгера. Вы аллоцируете данные под каждый реквест. Если это высоконагруженная система, то получается у вас очень много аллокаций на каждый... То есть каждая аллокация логгера на каждый новый реквест. Если это очень много реквестов, то это очень много аллокаций ненужных. И обычно это, скорее всего, поинтеры, это все уходит в heap, потом garbage collector, ну и все вытекающие. Ну, мы же выяснили, что логгер в контексте, то так себе идея. Но... При этом Юра использует, Игорь тоже. Вот Игорь любит этот метод. Это жизнь. Действительно, лучше всего, конечно, через DI. Много, во многих проектах пока еще встречается через контекст. Ну, по идее, просто... мы, разрабатывая новый сервис, мало бы делать это через DI, но если у нас да. просто есть готовый сервис, где, в принципе, нет никаких логов, нам треба их швидко додати. То тоді є варіант. Ну, тоді краще зробити глобальний, ніж контекст. Все одно все краще, ніж контекст. Це либо дуже... ти приходиш на гігантський легасі проект, і тобі треба розібратися, як він працює, додати логгер, то, наверное, быстрее всего буде через контекст, либо переписувати, додати DI на всіх рівнях. Треба смотрети конкретно. Окей. Може, у нас є ще якісь питання від тих, хто, може, не від експертів, просто є якісь питання, у когось є якісь проблеми на проєкті з тим? Я хотів би пораду дати, якщо можна, щоб код-рев'юери завжди дивилися і перевіряли тип логінга. Бо у нас на проєкті були такі випадки, що інформація попадала в ерори і дуже засмічувала логінг. Просто треба було поміняти той тип. Також варінки не дуже активно юзують девелопери, хоча багато там ерорів, наприклад, можна на варінги перенаправити. От. Ну і дебаг інформацію дуже забережне, все, щоб такий великий логінг це був дебаг дійсно тип, а не простий. От. Щоб потім з тим було важко впоратись. От. Таке от зауваження. Це good point, так. Да. Ну і правильні логлевели виставляти на правильних енвайрментах. Ну і що з темою логування дуже зв'язана тема це ерори, а іменно от теж слідити, щоб вони врапились, і по ерору, який возник, ми розуміли контекст, на якій функції, на якому модулі, при якому дії возникла конкретна ерор, наприклад, там, инвалид SQL синтакс. И надо понять, как ты к этому пришел, либо по стеку, либо по error message. Потому нужно их нормально врапить, чтобы на верхнем уровне можно было их раскрыть и залогировать этот verbose error. Тогда будет все хорошо. Ну так, зазвичай треба не тільки помилку, яка сталася, а ще на яких даних вона сталася. Але треба бути обережно з PII. І... Ці дані мають не містити нічого з того. Сказала PII? Так. Personal I. Information. І ще одна I, не пам'ятаєш. Identifiable. Identifiable. Я в общий чат сбросил ссылку на статью, которую мы буквально, может, пару месяцев назад приняли на наших всех проектах как эталон формирования наших ошибок. Вот, может, остальным будет будет интересно тоже посмотреть. Супер.
Да, там основная идея в том, что когда мы логируем ID-шку, то мы логируем ее на самом верхнем уровне, когда мы ее первый раз получили, чтобы эта ID-шка не логировалась, там, не собиралась, точнее, в error сразу на нескольких уровнях, а только на одном, там, самом первом, где мы ее получили. Потому что эта ID-шка тоже влияет на error в итоге на нижних уровнях. И, то есть надо следить, на каком уровне мы включаем в error эту конкретную, этот конкретный параметр. Логично это делать на самом верхнем. Єдине, що у нас буває, що не всі помилки доходять на, до самого верхнього рівня. Правильно? А як? Ну, це треба теж слідкувати на код рев'ю, що ерори всі врапляться на ретурнах. Якщо ти про це. Я маю на увазі, що у нас по бізнес-логіці буває, що у нас десь сталася помилка, але насправді це не є помилка на верхньому рівні. Там, що реквест у нас все одно відпрацьовує, він 200-й, а помилка, ми її ігноруємо. Там, наприклад, ми не змогли вичитати з кеша, ми вичитали з бази даних, і взагалі у нас там кеш так, не працює, але так, ми працюємо так, далі. Тобто нам кеш треба фіксити, але юзеру ми все одно віддаємо 200. Так. Ну, це такий приклад, але таких ситуацій буває багато, що багато, в таких випадках згоден. Часто губляться помилки. Ну, це справді кейс, який треба логувати як error в лог, але юзеру ти віддаєш 200. Більше як warning, а не error. Згоден. Може і warning. Але просто ворнінг може загубитись, там треба за ним теж слідкувати. Окей, а давайте ще таку тему поговоримо. А як ми помилки віддаємо клієнтам? Це теж залежить від бізнесу, але в якійсь звичайній апішці, чи ми маємо віддавати помилку просто bad там, service error, чи ми віддаємо, що дійсно у нас сталося інтерном? Це дуже залежить від бізнесу, тому що є клієнти, які не дуже технічно там, мають знання, і їм потрібно на хай-левелі тільки там, така ID-шка, тобто internal server error, а далі вже там support через логи. Це дуже залежить від проєкту. Я мало бачив прикладів, де юзеру давали таку розвернуту технічну помилку. Це також, я би казав, це також залежить від того, хто є консюмером сервіса. Чи це інтернально якийсь платформ типу, чи це якісь реальні користувачі, UI-ка, наприклад. Ну, він відкритий наверх десь. Ну, UI-ка, я розумію, та. Мене більше цікавить такі речі, як організувати помилки, щоб інший сервіс, який користується нашою API-шкою, міг розпарсити помилку і в залежності від свої помилки в себе в коді зробити правильну відповідь. Тобто для цього треба вертати якісь ерор-коди, які треба десь задокументувати, або однакові меседжі, які можна розпарсити. Ну, це теж така важлива річ, як... Ми рішали таку проблему на проєкті. Ідея була в тому, що створюються базові ошибки, error new, і там, типа, ну, error текст там базовий, не знаю, not found, unexpected, там security, короче, unauthorized error. А дальше уже, когда создается первая ошибка, то она создается на базе этой базовой ошибки. Когда она доходит до самого верхнего уровня, там, до HTTP-хендлера, то он заходит, смотрит, а какой же был базовый тип. Там, если not found, то 404. Если unauthorized, то 401. Если другая ошибка, то 500. То есть это уже используется механизм, ну там новая фишка Go, error S, error is. Удобно смотреть, как завратили. Она уже такая же и новая, она уже давно. Ну да, относительно последняя. Окей. Еще какие-то питания, пропозиции? Ще би хотів зауважити, що треба слідкувати за спелінгом логів, бо коли потім супорт бачить жахливий спелінг, то він сам жахається, а взагалі-то може і до менеджменту дійти там по якійсь проблемі, що такий ерор вивалює. Тому... Лін треба вам споміч. Ну от, так. Спелчекер, треба чекати все, як і меседжі, які видаються для
юзера, так і логі. От. Особливо, якщо ми працюємо з колегами десь з Ближньої Азії, вони люблять писати. Наші теж люблять писати від логів до ерорів, до назв функцій з помилками, і потім їх неможливо знайти пошуком або якось парсингом. Це важливо. Так, пошук, так, теж тоді буде мати значення. Це однаковий формат. Додав би поінт по тому, як затронула, чи вивертати ерори, да, в респонсі. Це з сторони автоматизації дуже часто вирішує проблеми. Тобто, якщо в тебе ерора просто з кодом, ти не знаєш, чи типу, ATQC положили правильно. Ну, типу, чи правильно валідацію положили, чи що сталося. Да? Тобто, ну 500. Де що пропало, що сталося, непонятно. А особливо з звичними ерорами там, по якій причині not found. Ну, дуже важко зрозуміти, що ж вони тестують, типу, чи правильно вони тестують. Тому ерори тут насправді допомагають зрозуміти, що правильна ерора пройшла і повний фейл відтестував. Що з таким behavior буде фейл. Так, це good point. Бо це завжди така проблема, да, з сторони девелопмента ми типу, робимо собі все понятно, а коли доходить до тестування, ніхто не знає, як то відтестити. Получається, що ну, типу, це таке спірне питання, чи треба писати якийсь код для тестування, тільки для тестування. Дуже часто виникає питання, типу, а напишіть на API-шку спеціально, щоб це можна було відтестити. Бо, типу, функціонально не треба. От з тої самої парафії. Типу. Напишіть мені нормальну ерору, бо я не можу зрозуміти, що я тестую. А, це стосується всіх проєктів, де автоматичне тестування, особливо виключне автоматичне тестування. То... такі речі. І так само логи зазвичай важливі для автоматичних тестів. Можна ж логи розпарсити. І респонс. Ще якісь питання? Я хотів, це наче проговорювалося, просто на самого початку доєднався, стосовно розміру меседжів, логів, які пишуться, тому що ми стикнулися з такою ситуацією, що один сервіс писав 100 мегабайт за менше, ніж секунду, і виходить, що ми пропускали дуже багато логів через це, тому що файли ротейтились швидше, ніж колектор вигрібав ці логи на, ну, на якийсь лог-сервіс. Ну так, це важливо. Ну і взагалі такі речі теж треба тестувати там мануально, автоматично, але те, що логи пишуться, те, що вони ротейтяться, те, що вони пишуться після деплою на продакшн, це буває таке, що локально у всіх девелоперів логи пишуться, задеплоюсь на продакшн, сервіс працює, потім приходить якась бага, виявляється, що на продакшні логів нема, або там нема прав писати в лог-файли або щось таке. Це інколи забувають потестувати після деплою. Окей, виглядає, що ми про все поговорили.